Добрий вечір, а я мандрівник. Можна подивитися на ваше подвір'я? А що ви хочете побачити? Мені просто цікавий інший Львів, Львів зсередини, а не зовні. Ну, у нас зовсім все інтересно. У нас весь двір – це сплошні гаражі. А можна все ж таки подивитися? Я на одну хвилинку зайду, може зроблю декілька фотографій і все. Зайдіть. Спасибо.